Уже в 10-те юні таланти Рахівщини виходять на сцену районного будинку дитячої та юнацької творчості, щоб продемонструвати своє вміння виконувати українські пісні. Ювілейний конкурс фестивалю естрадної пісні «Над Тисою», який проходить за підтримки народного депутата Василя Патьовки, цього року зібрав майже півсотні учасників з різних куточків району. Через фестиваль пройшло 450 учасників за ці 10 років. На даний час учасників у нас є 45, то молодша, середня і старша вікова категорія. Веселі та журливі. Про маму, про дитинство, про рідну неньку Україну та про свій гуцульський край. Діти співали з особливим натхненням. Мені дуже подобається співати українські пісні. Я буду співати пісню «Дитинство наше радісним було». Я дуже люблю співати. Хочу показати своє дитинство, як у мене було дитинство. Моя мама дуже гарно співає, вона мене навчила співати. Кожен учасник обирав собі пісню до душі, та усі вони наші, українські, а тому, кажуть педагоги, несуть у собі патріотичний зміст. Важливий конкурс для того, щоб діти розвивалися. По-перше, більшість патріотичного виховання, зараз таки ми співаємо патріотичні пісні. Мета фестивалю – виявлення творчо обдарованої молоді Рахівщини і пропаганда мистецтва на різних конкурсах обласного, всеукраїнського, міжнародного масштабу. З цього фестивалю вийшли багато молодих співаків, які закінчили вузи музичні і на даний час викладають в різних музичних вузах нашої країни. Кожен виступ викликав у залі море оплесків. За своїх вихованців вболювали педагоги та вихователі, ну і, звісно, батьки. Сьогодні співає, виступає на сцені мій синочок Михайлик із піснею «Ми козаки». Я за нього дуже хвилююся, переживаю, дуже рада за нього. Чекаємо від нього гарного виступу. Йому подобається, він дуже від того має задоволення від співу. Він ще грає на скрипці у нас. Вони радуються цим, що є такий конкурс, що можуть піти виступити, за це отримати грамоту. Ми перший раз виступав, він третє місце зайняв у конкурсі. Ну, радується, це його надихає. І має він до цього талант, і жде цього, і чекав, дуже чекав цього виступу. Між виступами учасників тішили публіку місцеві танцювальні колективи. Діти підготували не просто хореографічні номери, а справжні міні-вистави з глибоким змістом. Спині малесенькі, рідна кровинка, пташки заснули, заснула зайчат. Після завершення конкурсної програми настав час оголосити результати. Усі без винятку діти отримали грамоти за участь. Ну і, звісно, головна нагорода – гран-прі. Її отримала Вікторія Ткач. Цінні подарунки отримали переможці від народного депутата Василя Патьовки, за підтримки якого і пройшов пісенний конкурс. Дозвольте мені від імені Василя Васильовича Патьовки привітати вас всіх таким прекрасним святом. І то дуже приємно, що такі дітки сьогодні прославляють Рахівщину, Україну. І велике вам дяка і шана, і вклін, дітки. Успіхів вам подальших творчих. Ну і, звичайно, на завершення фестивалю – святковий ювілейний торт.